Так звучать понад 40 світлофорів у Дніпрі. Так людей з вадами зору попереджають, скільки часу залишилося для перетину дороги. Один з таких гучномовних світлофорів на перехресті вулиці Генерала Пушкіна та Запорізького шосе. Тобто людина з вадами зору чує, де знаходиться через дорогу наступний світлофорний об'єкт, людина чує, яку дорогу наразі переходить. І коли звукові сигнали міняються в залежності від того, скільки часу залишилось до закінчення часу на перехід. У поміч людям з обмеженими можливостями і зниження бордюри з тактильною плиткою. У місті 15 місцин, облаштованих поблизу світлофорів. У міськраді зазначають, наразі працюють ще над кількома проєктами безпечного міста. Ми не можемо розуміти, який буде бюджет на наступний рік. Ми завжди хочемо будувати багато. У нас є проєкти, які ми можемо реалізовувати, але говорити про їх поки зарано. Громадський транспорт теж оновлюють з урахуванням потреб маломобільних людей. За програмою «Смерть маршрутка» маломісний транспорт міняють на великі просторі автобуси. Зараз у нас продовжується програма «Смерть маршрутка» по заміні маломісних транспортних засобів на великі автобуси. На комфортні для звичайних мешканців, для маломобільних верств населення. Станом на сьогодні у нас вже в місті додалося за останній рік 195 автобусів великої міськості. Всі з них вони обладнані, пристосовані для перевезення людей з інвалідністю та обладнані пандусами виїзними, механічними або автоматичними. Зараз вулицями Дніпра курсують вже 240 комфортних автобусів. Ще за 20 транспортних засобів готують до виходу в рейс. Водій Віталій працює на новенькому автобусі понад місяць. Зазначає, робота в комфортних умовах – одне задоволення. 46 місць в ньому, доволі сидіння м'ягенькі. Пасажирам удобно, подобається, довольний дуже. Водителю комфортно, все, все удобно. Крім пандусів, у великих автобусах обладнана місцина для людей в інвалідному візку. Є відкидні сидіння для людей. Пожалуйста, поручень. Присіли, все удобно. Пандус. Большая площадка для коляски. У планах транспортного департаменту до кінця року придбати від 70 до 120 нових автобусів. Зупинки громадського транспорту обладнують сигнальною тактильною плиткою та високим бордюрним камінням, аби він був одного рівня з автобусами та тролейбусами. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».